Всіх вітаю! Сьогодні розв'язуємо чергову задачу з LeetCode – прибрати елементи, що повторюються, у відсортованому масиві. Склянка запашного напою, гарний настрій, поїхали! Маємо відсортований у порядку зростання масив цілих чисел nums. Необхідно прибрати елементи, що повторюються безпосередньо в цьому масиві, таким чином, щоб кожен унікальний елемент з'являвся лише один раз. Відносний порядок елементів у масиві має залишитися таким самим. Потім необхідно повернути кількість елементів у масиві. Тобто, треба повернути кількість унікальних елементів у масиві, попередньо змінивши масив таким чином, щоб перші n елементів відповідали n унікальним числам цього масиву, де n відповідає кількості цих унікальних чисел, яку ми потім повертаємо. Як тут у прикладі. Маємо відсортований масив з елементів, що повторюються. Повертаємо кількість унікальних елементів. 1, 2, 3, 4, 5. Та попередньо модифікуємо масив таким чином, щоб перші 5 елементів відповідали цим 5 унікальним числам. До коду. Це наш вихідний масив для тестування. Із прикладу. Тут будемо запускати наш код розв'язку задачі, поки закриваю це вікно. Якщо масив пустий, зразу повертаємо 0. Кількість елементів 0, тож і кількість унікальних елементів 0 також. Потім ініціалізуємо змінну i, яка буде вказувати на поточний крайній унікальний елемент у масиві. На початку це 0. І наша змінна вказує на перший елемент у масиві. Далі, по ходу того, як ми будемо знаходити нові унікальні елементи, ми будемо збільшувати значення цієї змінної і зміщувати ці нові унікальні елементи на початок масиву, кожну наступну комірку відносно поточного крайнього унікального елементу. Запускаємо цикл від індексу наступного поточного елементу від i+1 до кінця масиву. Якщо поточний елемент відрізняється від поточного крайнього унікального елементу, це свідчить про те, що знайдений новий унікальний елемент, і нам треба його змістити на початок масиву, зразу після попереднього крайнього унікального елементу, за індексом i+1. Відповідно, тепер ми маємо новий крайній унікальний елемент і новий індекс такого елементу. Змінюємо наше і відповідним чином. Невеличка оптимізація. Ці дві дії – збільшити число на одиницю і використати нове значення – можна об'єднати, використовуючи префіксний інкремент. Після проходу по цьому циклу у і буде зберігатися індекс останнього унікального елементу. Таким чином i+1 буде відповідати кількості унікальних елементів у масиві. Оскільки відрахунок індексів іде від 0, треба додати цю одиницю. Перевіряємо. Працює. Отримали 5 унікальних елементів, і перші 5 елементів нашого масиву – це 5 унікальних елементів. Перевіряємо наше рішення у LeetCode. Сюди я скопіював наш код і відправляю його на перевірку. Тести пройшли успішно. Для кращого розуміння рішення пройдемося з дебагером. Поставимо тут точку зупинки коду, щоб на кожному кроці по масиву бачити, як змінюється наш масив. Тут маємо в дебагері наш вигідний масив, який містить також і дублікати. Додамо для спостереження поточний елемент з індексом I і поточний елемент з індексом G. Що ми маємо? Перший крок I дорівнює 0, тобто індекс нашого крайнього унікального елементу 0, і індекс поточного елементу, з яким ми порівнюємо, це 1. 0 і 1. Порівнюємо 2 нулі. Як ми бачимо, по індексу A і по індексу G у нас нулі. Числа не відрізняються, тому ми просто проходимо до наступного кроку. Крайній унікальний елемент у нас досі знаходиться по індексу 0. G у нас змінилося, збільшилося на 1, тепер наш поточний елемент – це одиничка. 0 і одиничка, 0 тут і одиничка тут, вони відрізняються. Тому нам треба змістити цю одиничку на початок масиву. За індексом, який відповідає наступному індексу після нашого поточного крайнього елементу. Поточний крайній унікальний елемент – це у нас 0, тобто наступний індекс для нього буде 1. Нашу одиничку треба змістити на клітинку з індексом 1. Йдемо до наступного кроку, ми бачимо, що наша одиничка сюди змістилася. А G тепер відповідає індексу 3. І по індексу 3 у нас одиничка. А крайній унікальний елемент тепер у нас 1 по індексу 1. Тому порівнюємо одиничку по індексу 1 із одиничкою по індексу 3. Елементи однакові. Тому йдемо до наступного кроку. Тепер G у нас відповідає четвірці. І по індексу 4 у нас також одиничка. Крайній унікальний елемент одиничка, поточний елемент одиничка. Тож ми нічого не робимо, а йдемо до наступного кроку. Так, тепер G у нас збільшилося ще на 1 і воно вказує на двійку. Наш поточний крайній унікальний елемент одиничка. Одиничка і двійка не дорівнюють одне одній. Тому нашу двієчку треба змістити на початок масиву зразу за поточним крайнім унікальним елементом. Наш поточний крайній унікальний елемент – це у нас одиничка по індексу 1. Тобто для неї наступною клітинкою буде клітинка з індексом і плюс 1, тобто 1 плюс 1, двійка. Тобто на цю клітинку нам треба змістити нашу двійку. І відповідно збільшити I на 1, бо тепер наш крайній унікальний елемент буде двійка по індексу 2, 1 плюс 1, 2. Дивимося. Двійка змістилася. Тепер ми маємо тут наші перші три унікальні елементи – 0, 1 і 2. І I, індекс нашого крайнього унікального елементу, тепер 2. 0, 1, 2. Двічка знаходиться по індексу 2. А G тепер вказує на 6. На наступну двічку. Порівнюємо наш поточний елемент двічкою з нашим крайнім унікальним елементом двічкою. Вони однакові, тож йдемо просто до наступного кроку. G збільшено на 1 і тепер вказує сюди, на трійку по індексу 7. Трійка, наш поточний елемент не дорівнює нашому поточному крайньому унікальному елементу двійці по індексу 2. Тому цю трійку треба теж змістити на початок по індексу і плюс 1, i плюс 1, тобто 2 плюс 1 це 3. По цьому індексу, де у нас зараз одиниця, ми маємо записати трійку і збільшити і на одиницю, щоб I вказувала на цю клітинку, щоб I було трійкою. Перевіряємо. Трійка перемістилася на початок. Тепер у нас G вказує сюди, на іншу трійку. Трійка, поточний елемент, дорівнює крайньому унікальному елементу, поточному крайньому унікальному елементу трійці. Тому нічого не відбувається і ми йдемо до наступного кроку. На наступному кроці наш крайній унікальний елемент – це трійка, а наш поточний елемент – це четвірка. Відповідно, нашу четвірочку треба змістити сюди. По індексу і плюс 1, 3 плюс 1, 4, 0, 1, 2, 3, 4. четвірочка має бути тут. Ну і оскільки це наш крайній елемент масиву, після цього цикл має закінчитися. Ставимо тут точку зупинки коду, щоб подивитися, що відбудеться. Так, що ми бачимо? Четвірочка перемістилася також на початок, і наші перші елементи, наші перші 5 елементів – це унікальні елементи цього масиву. І в якості результату повертаємо i+1 та кількість цих унікальних елементів. Результат вірний. На цьому все. Дякую всім за увагу. У разі будь-яких запитань запрошую до коментарів та до моєї телеграм-спільноти. Подобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.